11 травня, 1169-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереградська. Вітаю вас. Різу Ізетова російські силовики відпустили додому. Сьогодні вранці окупанти прийшли до його помешкання з обшуком. Обшук продовжувався з 6 до 9 години ранку. Ізетова відвезли до Центру протидії екстремізму. Після бесіди відпустили. Про це нам повідомив адвокат Едем Семедляєв. Его отпустили, он уехал домой. У него изъяли, он сказал, ноутбук и планшет. И данное мероприятие проходило в рамках уголовного дела по поводу пропажи в 2016 году Неметова. То есть это причина для того, чтобы зайти к человеку домой. Хазяїн будинку, у якому Різа Ізетов орендує помешкання, дозволив очевидцям увійти та подивитись на наслідки обшуку. Понятно, все, посмотрели. Телефон смотри. Резышковый? Телефона, да, видимо, вот какая-то то ли флешка, что это, по-любому проверяли ее сразу, здесь по наличию информации. Что-то нашли, какой-то будильник смотанный. Да, по-любому 106. Чайник первый раз. Сьогодні в адміністрації президента розглядатимуть зміни до Конституції України щодо Криму. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров на своїй сторінці у Фейсбук. Голова Меджлісу сподівається, що на засіданні буде створена робоча група, яка буде розробляти не лише зміни до Конституції, але буде шукати рішення різноманітних правових питань. В ці хвилини в Брюсселі має розпочатися засідання Ради Євросоюзу, на якому розглядатиметься остаточне рішення по безвізу для України. Після підписання законодавчий акт має бути надрукований в офіційному журналі ЄС, після чого набує чинності через 20 днів. У випадку позитивного рішення церемонії підписання надання Україні безвізового режиму відбудеться 17 травня. Американський президент Дональд Трамп прийняв у Білому домі голову Міністерства закордонних справ України Павла Клімкіна. Про це повідомляє Посольство України в Сполучених Штатах. Президент знову запевнив українців в підтримці США. Перед цим відбулась зустріч Клімкіна з віце-президентом Майклом Пенсом. Вони обговорили ситуацію на Донбасі. У липні відбудеться зустріч президентів Росії і Сполучених Штатів Америки Володимира Путіна і Дональда Трампа. Як повідомив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, вони зустрінуться на саміті Великої Двадцятки, який пройде в німецькому місті Гамбург. Пора відпускати. З таким лозунгом правозахисники та волонтери компанії Let My People Go Ukraine вийдуть сьогодні на акцію до 3-ї річниці арешту українського кінорежисера, сценариста, письменника Олега Сенцова. Вони будуть роздавати листівки та знайомити жителів та гостей столиці з долею українських політв'язнів. Зберуться біля головного виходу станції метро Хрещатик. Вже за півгодини наша знімальна група теж буде там. Сюжет про цю акцію дивіться у вечірніх випусках «Заман». Олега Сенцова арештували 10 травня 2014 року в окупованому Криму. Окрім нього, ФСБ затримали Олексія Чернія, Геннадія Афанасьєва та Олександра Кольченко. Усіх засудили за сфабрикованими обвинуваченням у тероризмі до різних строків ув'язнення. На свободі зараз тільки Геннадій Афанасьєв. Співробітник СБУ напередодні вбивства журналіста Павла Шеремета був під його будинком. Такі дані оприлюднили журналісти редакції громадського слідства «Інфо», які разом з закордонними колегами провели незалежне розслідування вбивства. Результатом став фільм «Вбивство Павла», який презентували у Києві. За словами авторів, вони одразу після аварії збирали матеріали з камер спостереження, опитували свідків та колег Шеремета. Деякі знахідки, за словами авторів, змусили інакше подивитись на офіційні заяви правоохоронців. Журналісти запрошували представників силових відомств на презентацію фільму, але вони не прийшли. Он проехал около 300 метров. И когда собирался повернуть налево, произошел взрыв.
Журналистское расследование началось с детального изучения момента закладки взрывчатки. Именно тогда возникли первые вопросы к официальному следствию. Команда журналистов выявила как минимум 6 свидетелей, присутствующих на месте преступления. Ми б хотіли, щоб наша аудиторія, ви безпосередньо сприймали цей фільм як першу частину розслідування, тому що дуже багато матеріалів у нас в роботі, вони не увійшли сюди, і ще попереду ми працюватимемо далі, ще попереду багато роботи, тому що ми не опустимо рук і робитимемо це розслідування стільки, скільки це буде потрібно. Я особисто запрошувала речника МВС Артема Шевченка. Поганого тут немає. Тобто про те, що сьогодні буде презентація, це було поширено 3 дні тому, будь-хто міг прийти, особисто запрошувала Артема Шевченка. Я сподіваюся, що найголовніше відреагує офіційне слідство на ті нові докази, здогадки колег-журналістів, які сьогодні були оприлюднені не лише в цій залі, але й в ефірі, наприклад, громадського телебачення. Більше того, це вже інформація кількома мовами, і, мабуть, за таких умов буде гірше і складніше уникати офіційної позиції слідства щодо доказів, оприлюднених сьогодні. Я думаю, что это отличная работа журналистов-расследователей, которые, безусловно, скажем так, как минимум оставляют много вопросов, на которые нужно отвечать и которые нужно задавать профильному органу. Привернути увагу до дитячого травматизму на дорогах – це мета загальнонаціональної акції «Здай кров, врятуй життя», яка проходить в Україні. Доброчинний захід в рамках Міжнародного тижня безпеки дорожнього руху відбудеться сьогодні в дитячій лікарні «Охмадит». Наші журналісти покажуть, як це відбуватиметься. Дивіться у вечірніх випусках «Заман». У мережі з'явилась нова кавер-версія на пісню Джамали 1944, з якою вона перемогла на Євробаченні минулого року. На скрипці цю пісню зіграв Олександр Рибак, музикант білоруського походження. Він став переможцем Євробачення 2009. Конкурс проходив у Москві. За його пісню «Фейрітейл» проголосували 700 тисяч телеглядачів. На своїй сторінці у Фейсбук Олександр написав, що просто любить пісню 1944, тому вирішив щось з нею зробити. Менш ніж за добу відео у мережі переглянули більше 16 тисяч осіб. Наразі це все. Ефір телеканалу АТR продовжить програма «Бугунь». Наступний випуск «Заман» дивіться о 17-й годині. Про останні новини розповість Ескендер Меметов. А я з вами прощаюся до завтра. Залишайтеся з АТR.